плакать, я сміялась. Ну, я розумію, що... Філе – це сарки. Я сказав. Я не знаю, я якось швидко це пояснював. Мені здається, що я зрозуміла це. Ви мене... Я сам піду. Вона пересмішна, а ось тісто не краще, ніж сонце. Але це не розуміє. Я рахую, те, що вона була занадто складна. Всі. Так, там люблять. Тільки щоб люди під Соусом бешамель. Якщо це було ще раз, значить... але